Капвкладення та бюджет 2020. Розширена нарада у президента. Історія та сучасність, відпочинок та розваги, Катеринський парк, яким він буде. Експрес-тест на ВІЛ та сифіліс швидко, безкоштовно та анонімно. Тижнева акція у Тирасполі. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Програма капітальних вкладень і проєкт бюджету на наступний рік. Глава держави провів розширену нараду з главами міст і районів. До дискусії запросили керівників уряду та Верховної Ради. Бюджет 2020 року, як і попередній, залишається соціально спрямованим. Власні доходи місцевих скарбниць на наступний рік на 85 мільйонів більше за показники цього року. Це дозволить збільшити витрати на соціальні напрямки на 12,5 мільйонів. На інші статті направити додатково ще 28 мільйонів рублів. Крім цього, у проєкті бюджету на 2020 рік передбачений фонд стимулювання і розвитку територій по містам і районам нашої республіки. Загальна сума цього фонду – 22,7 мільйона рублів. Це ті кошти, які, окрім власних доходів місцевих бюджетів, планується направити на забезпечення спортивним інвентарем і обладнанням, оснащенням кабінетів фізики, хімії, біології, оснащення робочими зошитами учнів початкових класів, забезпечення побутовою хімією, іграшками дошкільних закладів. Про фінансування системи народної освіти говорив глава столиці Олег Довгопол. На відновлення дитсадків та шкіл кошти виділяються в основному з фонду капвкладень. З місцевого бюджету фінансування мізерне, а проблем в галузі ще чимало. Це 14 мільйонів рублів на покращення санітарного стану дитсадків і шкіл. Конкретно в наших школах на сьогодні величезна проблема з санвузлами, з харчоблоками, де діти не можуть отримати нормальне харчування. Це проблема з тіньовими навісами в дитсадках. На сьогодні є приписи органів держнагляду щодо цих проблем. Їх треба усунути. Ще 2020 рік двох ювілеїв. До 75-річчя перемоги необхідно упорядкувати пам'ятники Великій Вітчизняній війні. Тільки у Тирасполі на це необхідно як мінімум 1 мільйон 600 тисяч рублів. Велика увага цьогоріч і благоустрою столиці. Є деяка критика в інтернеті, ви знаєте. А це столиця нашої республіки. Коли в'їжджаєш, бачиш металеві ржаві конструкції і перекошені паркани. І в'їжджаєш ніби в село. А це імідж нашої республіки. І ці 2 мільйони рублів, стільки коштує в'їзна група, думаю, не сильно вплинуть на всі інші соціальні програми. Тут розмов більше, ніж грошей. У планах на 2020-й ремонт об'єктів культури. Ремонт чекає близько десятка сільських будинків культури. Приділять увагу спорткомплексу і міським стадіонам. Придбають і шкільні автобуси для сільських шкіл. Звернув увагу президент на питання благоустрою. Міські парки будуть у кожному місті. Катеринівський парк у столиці. Яким він буде, ми вже знаємо всі секрети проєкту. Це буде місце сімейного відпочинку і точку перетину інтересів представників різних поколінь. Всі подробиці дивіться далі. Ділянка дороги, яка вже сьогодні виблискує різнокольоровим орнаментом, об'єднає дві частини парку. Тут буде усе – і багатовікова історія, і сучасність. Ідея, яка зовсім нещодавно багатьом здавалася нездійсненою, успішно реалізується. Активне будівництво Катеринівського парку триває. Важливі роботи проведені в сквері Деволана. Є дерева, чагарники, працює полив, тротуари і доріжки покриті плиткою. Завершується оформлення так званої вхідної групи. У нас вже визначені підрядники за всіма видами робіт. Причому це буде не стільки будівельні роботи, а скільки з озеленення та благоустрою. Також у цьому році вже докуплено частину чагарників для лабіринту. У нас 80% все взялося. Уже позначені контури цього лабіринту. У парку з'явиться стежка здоров'я. Будують ресторанний комплекс, закладається фонтанна група, готові ротонди. Велика увага розважальному комплексу. Тут у нас будуть американські гірки і кінотеатр. 7-8D, велика кількість спортивних атракціонів, дитячий скеледром, більярд, де забиватимуть вузи, шари ногами, оглядові атракціони. Це вже все не передпроектні пропозиції, а пророблений і готовий до реалізації план.
Не буде ніяких ігролендів чи Диснейлендів. Відвідувачів зустрічатимуть відомі герої народних казок, радянських і російських мультфільмів. Розважальний комплекс захопить усіх від малого до дорослого. Парк імені Великої Російської імператриці офіційно відкриє свої ворота в день 30-річчя Придністров'я. Білий, червоний, чорний. Ефектне тріо на тротуарах. Вже проглядається візерунок до Нового року. Центральний квартал Бендер стане ошатним. Поки робітники стелять тротуарну плитку, поруч під землею прокладають новий водопровід і кабель для нового освітлення. Раніше тут замінили колектори і зливову каналізацію. Тротуарна плитка в грандіозному проєкті – фінальний акорд. Цемент, гравій, пісок. На 80% плитка складається з місцевих матеріалів. Для міцності в це замовлення додають гранітну крихту. Краш-тест виріб проходить успішно. Плитку не тільки укладає, а й виробляє бендерський комуналдорсервіс. Устаткування закупили власним коштом. Третій місяць працюють без простоїв. Із депресивної площадки з депресивного майданчика у Бендерах колишньої бази УКБ було створено цілком рентабельне і потрібне підприємство. Є плани з його розширення та розвитку. Завантаженість лінії 100%. На склад ми не працюємо. Працюємо на об'єкти. Всі об'єкти, які проходять за муніципальними програмами і республіканськими, забезпечуються нами на 80%. Друга залізнична і 13-та школи, дитячий сад номер 32. До кінця року у дворах освітніх закладів покладуть тисячі квадратних метрів плитки місцевого виробництва. Плани на наступний рік – територію розширити вдвічі. Я можу з гордістю пройти з моїми дітьми і сказати, що ми з татом зробили цю плитку, по якій ходимо. Зараз ділянка по вулиці Лазо від Радянської до Суворова частково закрита для руху транспорту. Завершити роботи планують до 6 грудня. У Кам'янці ведуть боротьбу з дощовою водою, яка для всіх дворів багатоповерхівок після кожної зливи стає нездоланою проблемою. При впорядкуванні територій тепер обов'язково будують спеціальні дренажні майданчики. Вони й врятували вулицю Леніна. На ній цілий житловий масив потерпав щоразу від дощів. Вся вода з центру міста збиралась саме тут і заливала навіть підвали та прилеглі будинки. Тут раніше було все закинуто, росли бур'яни, особливо амброзія, яку комунгосп косив кілька разів на місяць. Вода текла до сусідів, постійно топила їх, скарги були, а тепер, думаю, це питання вичерпано. Площа дренажного майданчика близько 600 квадратних метрів. Це неглибокий котлован, на дно якого шарами, укладені пісок і крупний гравій. Зверху все засипано щебеном і утрамбовано. Така конструкція, за словами шляховиків, вже ефективно працює в декількох дворах. З будівництвом дренажного майданчика, окрім відведення дощових вод, у цих дворах вирішена ще одна наболіла проблема – паркування автотранспорту. Зараз по краях майданчика зможе розміститися до 15 легкових автомобілів. До слова, таким чином, за останні кілька років в Кам'янці упорядковані двори практично всіх багатоповерхівок. Тепер на черзі дворові території мікрорайону консервного заводу. Все у твоїх руках. Республіканський центр боротьби зі СНІДом проводить дні відчинених дверей в рамках акції. Безкоштовне експрес-тестування на ВІЛ-інфекцію та сифіліс, професійні рекомендації лікарів, круглі столи, семінари та ще чимало пізнавальних і повчальних заходів. Медики заявляють, діагностика на ранньому етапі дає людині шанс на життя. Ось так швидко, зручно, а головне – анонімно можна дізнатися про результати тесту на ВІЛ-інфекцію та сифіліс. Тут у вас не запитають паспорт, а сама процедура займе не більше 10 хвилин. В разі позитивного результату вам відразу видадуть безкоштовні препарати і нададуть усю необхідну допомогу. В настоящее время ситуация у нас довольно неблагополучная. На сьогодні ситуація доволі неблагополучна. За темпами розвитку епідемії у нас в республіці ми знаходимося приблизно на рівні України та Росії, тобто найвразливіших країн СНД. Тому ми проводимо такі заходи, щоб люди ще раз звернули увагу на проблему ВІЛ-інфекції у нас в республіці, щоб знали, що це за хвороба, як передається, які заходи профілактики потрібно вживати.
Протягом тривалого часу інфікована людина може відчувати себе здоровою. Якщо раніше вважалося, що ВІЛ заражаються тільки соціально неблагополучні люди, то сьогодні це проблема, з якою може зіштовхнутися кожен. У нашій республіці щороку реєструють 230-240 нових випадків хвороби. Показники дуже високі, зазначають медики. Однак при виявленні вірусу на ранній стадії у людини є шанс на гідне майбутнє. Вже доведено, що ВІЛ інфіковані, які отримують специфічну терапію, їх тривалість життя складає 80-82 роки, як і звичайних людей. Зараз у нас є сучасні високоінтенсивні препарати. Хвороба переходить у хронічний стан. Людина тільки вимушена постійно приймати ліки. У хворих батьків зараз народжуються здорові діти. Бути свідомими та активними, але при цьому не забувати слідкувати за своїм здоров'ям, закликають медики. У центрі боротьби зі СНІДом для всіх бажаючих безкоштовно та анонімно. Перевірити себе двері будуть відчиненими протягом всього цього тижня. Експрес-тестуванням будуть охоплені і віддалені від Тирасполя райони. До спортивних новин. У Тирасполі завершився черговий етап осіннього Кубка Шериф. Цього разу змагання проходили серед юних футболістів 2006 року народження. Турнір по праву завоював звання міжнародного. За звання чемпіона боролися 20 команд із Придністров'я, Молдавії, Румунії та України. Подібний турнір у Тирасполі вперше пройшов в серпні. На спорткомплексі «Шериф» з'їхалися десятки команд з різних країн. Успіх був такий, що організатори вирішили знову влаштувати футбольне свято. Донецький «Шахтар», румунська «Стяо», одеський «Чорноморець», столиці Придністров'я з'їхалися топові дитячо-юнацькі команди сусідніх країн. Принциповим можна було назвати практично кожен матч. У цьому турнірі було багато інтриги та емоцій. За напруженням пристрастей не поступаються навіть грі дорослих команд. Осінній турнір вирішили розділити на кілька заїздів за віковими категоріями. Організатори відзначають, бажаючих занадто багато. Одночасно прийняти всі команди не виходить. З 22 по 24 листопада за чемпіонство боролися футболісти 2006 року народження. Напевно, за рейтингом команди з дітьми 2006 року народження найкращі. Навіть за рахунком, якщо подивитися, всі матчі закінчуються з рахунком 1-0, 2-1. Тобто боротьба до останнього. Так, в матчі за третє місце зійшлися румунська «Стяо» і команда спортивної школи з Києва. Бронзового призера допомогла визначити лише серія пенальті. А ось фінал видався менш інтригуючим. Донецький «Шахтар» не залишив шансів команді «Бакео» із Румунії. Турнір був дуже класний. Ну, команді дуже сильні. Подобалась команда, яка зараз грає, «Шахтар» і противник їхній. Вони дуже швидкі, дуже індивідуальні, і вони виграють ці верхні м'ячі. Дуже на високому рівні турнір. Румунія, Молдова, Україна. Дітям він дає знайомства, нові знайомства, нові враження від команд, показати себе, побачити других. Діти на такому турнірі. Діти таку величезну практику отримали. Навіть наші гості з України поділилися, що у них в чемпіонаті немає стільки сильних команд, щоб змагатися. Вже цієї п'ятниці спорткомплекс зустріне новий заїзд футболістів 2005 і 2007 років народження. Турнір буде також проходити кілька днів, але найцікавіше на любителів футболу чекає 6 і 7 грудня. В столицю приїдуть топ-клуби з України, Румунії, Болгарії. Вік футболістів 16 років, тому матчі обіцяють бути ще більш видовищними. І знову про футбол. Юнацька команда «Шерифа» вирушила до Норвегії. Там наші футболісти зустрінуться в матчі відповіді Ліги чемпіонів з місцевим «Сокдалом». Нагадаємо, вдома юнаки обіграли однолітків з Норвегії з рахунком 2-0. Тому молодіжна «Шерифа» має хороші шанси вийти в раунд плей-офф. Сьогодні на команду чекають два тренування, а сам матч відбудеться вже завтра, 27 листопада. Побажаємо нашим юнакам удачі і чекаємо продовження Єврокубкового сезону. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.